У Колумбії прооперували слона. Тварину звати Тантор, і в нього тріснув бивень. Для операції було спроєктоване спеціальне обладнання і задіяно близько 30 людей. Коштувала вона 8,5 тисяч доларів. Гроші зібрали волонтери. В операції використали підйомний кран на випадок, якщо тварину треба буде піднімати. Тантор потребував допомоги вже як 2 роки, проте через брак спеціального анестетика лікування переносили. Операція пройшла успішно. Слона привезли в зоопарк у 1991-му, після того, як поліція виявила його разом із іншими тваринами на ранчо наркоторгівців.